козаки, феї, маги, люди з мохою, навіть скла. Вулиці Івано-Франківська заполонили кілька десятків найкращих мімів з України та Європи. На Прикарпатті відбувся перший в Україні міжнародний фестиваль живої скульптури. Артисти розважали містян, перевтілюючись у дивовижних персонажів. На святі побували і мої колеги. Біла фарба, грим та костюм в арабському стилі. Всього півгодини і Богослав зі звичайного хлопця перетворюється на східного принца Аладдіна. Складність образу, можливо, те, що не можеш взаємодіяти з людьми в повній мірі. Тобто, можливо, підійти до них якось, потрогати, там, я не знаю, щоб це було, щоб люди, коли йдуть по своїх справах, вони тих витягуєш з їх рутин, і вони такі ого. Серед міста Івано-Франківська нагадує справжній театр. Маг, фея, козаки, пекар, дзеркальна людина, серцеїд. Більше 30 дивовижних живих скульптур з України та Європи майже на кожному кроці. Якщо одні вуличні міми заворожують, то деякі лякають своєю реалістичністю. Справжній ажіотаж викликала серед глядачів людина мох із Нідерландів. Семирічний Артур, попри страх, усе ж наважується доторкнутися до статуї, але з'ясувати, з чого ж зроблена дивна істота, хлопчик так і не зміг. Мені спиталось, коли він із землі такий весь із травою. Ти таке бачив колись чи ні? Ніколи не бачив. Перший раз бачив. І я не знаю, і це настояще. Між глядачами прогулюється ще одна незвична скульптура з Нідерландів – людина-земля. Я така задоволена, я такого ще не бачила. Я тільки таке в Львові бачила. Дуже подобається. У Європі живі скульптури – стародавнє вуличне мистецтво. Без них нині неможливо уявити вулиці Барселони чи Амстердама. В Україні ж усе тільки починається. Люди не розуміють, що таке вуличне мистецтво. Вони думають, що це наче типу як жебраки. Тобто, що заробляють цим гроші. Тобто, вони виходять з дня в день і заробляють цим гроші. Ніхто не думає про самореалізацію митця і артиста в цілому. Джонні з Берліна – справжня легенда. Він один з перших почав займатися живою скульптурою у Німеччині ще 30 років тому. У Франківську нині презентує свого відомого персонажа – Бланко. Весь у білому, як чисте полотно, на якому глядачам пропонує малювати, що заманеться. Це гра. Брати участь чи ні, вирішує сам глядач. Я нічого не пояснюю. Забезпечую пензлями і фарбами, а наступний крок уже за вами. Інколи потрібен час, щоб знайшовся перший сміливець, який візьме пензля і почне малювати. Якщо перший почне, інші його наслідуватимуть. На сміливців довго чекати не довелося. Білосніжний Бланко вмить став різнокольоровим. Я мушу почиститися трохи. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.